UAnalytics. Родзинкою міст часто є набережні, які надають мешканцям нові можливості для відпочинку. Вони можуть бути спроєктовані як громадські парки або зелені насадження з пішохідними та велосипедними доріжками, місцями для пікніків, велодоріжками та доріжками для пробіжок, а також іншими зручностями, якими можуть користуватися люди різного віку. Полтава не стала винятком. Однією з її найважливіших природних особливостей є річка Ворскла, що протікає через місто та відіграла значну роль у його розвитку та самобутності. Також у Полтаві є ще кілька невеликих річок, зокрема Коломак, Тарапунька та інші. Історично склалося так, що поки в місті немає набережних, а прагнення людей до відпочинку на березі річки величезне. На території мікрорайону Левада біля берега Ворскли є великий прирічковий парк довжиною понад 2 кілометри. В місті вже неодноразово підіймалася тема забудови цієї території. Ідей було чимало. Волонтери пропонували збудувати набережну. Приватні забудовники хотіли збудувати новий мікрорайон – Левада-2, а полтавські чиновники хотіли збудувати льодовий палац. Але врешті-решт рішення не було ухвалено, а ініціатива набережної від моста до моста залишалася лише у мріях волонтерів. Через те, що прирічкова територія залишалася без нагляду, відразу стали помітними негативні наслідки. Насамперед вони помітні в лісовій та береговій зонах, де відпочиваючі нерідко наштовхуються на повалені та нахилені дерева, непролазні чагарники, залишки шашликово-пікнікових посиденьок та купи іншого мотлоху, принесеного сюди спеціально як на звалище. Не покращує ситуацію скидання в річку стічних вод. Ворскла є великою водоймою довжиною понад 464 кілометри та відіграє важливу роль у підтримці місцевої економіки, навколишнього середовища та засобів до існування. Однак скидання неочищених або погано очищених стічних вод у річку призвело до численних негативних наслідків для якості річкової води, життя мешканців водойм та здоров'я людини. Крім цього, ми зіткнулися з проблемою засміченості річки. Коли люди викидають сміття до річок, це не тільки дратує, а й створює серйозну загрозу для місцевих екосистем. Громадська організація «Набридло» звернулася до кількох державних служб з питанням контролю за станом води в Ворсклі та можливості вживання в їжу риби, яку можна зловити в річці. На питання, чи проводилася оцінка якості води в річці Ворскла і який рівень її забруднення, регіональний офіс водних ресурсів у Полтавській області відповів, що його лабораторією моніторингу вод та ґрунтів такі дослідження не проводяться. Наступною інстанцією, до якої звернулася громадська організація «Набридло», став Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. На питання, чи проводилися виміри рівня кишкової палички в річці Ворскла і чи можна вживати в їжу рибу, виловлену в річці, була отримана відповідь, що такі дослідження проводилися, і забір проб виконувався щотижнево з травня по вересень 2022 року. Проаналізовано 24 зразки води, по яким проведено 240 досліджень. Було встановлено, що у 32 випадках індекс кишкової палички ЛКП перевищив 5000. При нормі індексу – до 5000. Про всі випадки перевищення мікробного забруднення води в річці Ворскла за індексом ЛКП було проінформовано Держпродспоживслужбу. Щодо визначення безпеки вживання населенням виловленої в річці риби, то це питання належить до компетенції ветеринарної служби, яка входить до складу Держпродспоживслужби. Оскільки точної відповіді щодо того, наскільки індекс кишкової палички перевищує норму, одержано не було, ми провели збір зразків поверхневих вод річки Ворскла і замовили санітарно-мікробіологічні дослідження. За їх результатами було встановлено, що індекс кишкової палички в досліджуваному зразку становить 24 тисячі, що більш ніж в 4,8 рази перевищує допустиму норму. Далі по ланцюжку громадська організація «Набридло» звернулася до головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області з питанням про безпеку вживання риби, виловленої в річці Ворскла, й отримала відмову в задоволенні запиту, яка була аргументована тим, що для відповіді на запит потрібно виконати ряд спеціальних дій щодо створення інформації шляхом аналітичної обробки даних, а це не входить до норм закону, і вони не зобов'язані робити те, що не передбачено законодавством.
Оскільки Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України посилався у своїй відповіді на ветеринарну службу, громадська організація «Набридла» звернулася з запитом про безпеку вживання риби, виловленої в річці Ворскла, в Полтавську обласну державну лікарню ветеринарної медицини, що входить до Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Вона ж Держпродспоживслужба. У результаті було отримано відмову за формальною ознакою. І так само, як і головне управління Держпродспоживслужби у Полтавській області, Полтавська обласна державна лікарня ветеринарної медицини посилалася на те, що для відповіді на запит потрібно виконати низку спеціальних дій щодо створення інформації шляхом аналітичної обробки даних. А це не входить до норм закону, і вона не зобов'язана робити те, що не передбачено законодавством. У результаті конкретної відповіді про безпеку вживання річкової риби, виловленої в Ворсклі, громадська організація «Набридло» не одержала. Тому стверджувати, що стічні води не шкодять флорі та фауні в річці Ворскла, ми не можемо. За забезпечення належного видалення стічних вод несуть відповідальність як приватні особи, так і підприємства. Неправильна утилізація стічних вод має низку наслідків. До них належать забруднення води, шкода водним мешканцям, шкода екосистемі та загроза здоров'ю людини. В Україні штрафи за скидання стічних вод у річку встановлює Державна екологічна інспекція. Штрафи можуть змінюватись в залежності від серйозності порушення та інших факторів. Наприклад, особи, викриті у скиданні стічних вод у річку, мають бути оштрафовані на суму від кількох сотень до кількох тисяч гривень, а підприємства – на суми від десятків тисяч до сотень тисяч гривень. Крім штрафів, до порушників природоохоронного законодавства України щодо стічних вод можуть бути застосовані й інші санкції. Зокрема, тюремне ув'язнення, призупинення ділових операцій, відкликання дозволів або ліцензій. Крім того, уряд може вимагати від порушників вжити заходів щодо усунення збитків, завданих їхніми діями. Наприклад, щодо очищення порушеного водяного шляху. З метою виявлення реального стану питання офіційного контролю за незаконним підключенням до каналізації стічних вод, які скидаються в Ворсклу, громадська організація «Набридло» звернулася з запитами до уповноважених організацій. У запиті містилися запитання стосовно того, чи проводилися рейди для виявлення незаконного підключення до каналізації стічних вод, що скидаються в Ворсклу, чи виписувалися штрафи у разі виявлення таких випадків і яким був розмір цих штрафів. Регіональний офіс водних ресурсів у Полтавській області повідомив, що дані питання не відносяться до його компетенції. А Державна екологічна інспекція Центрального округу відповіла, що контроль за якістю стічних вод здійснюється власником каналізаційних мереж. А сама інспекція контролює дотримання даними суб'єктами затверджених гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин у стічних водах після їх очищення. Проте будь-які відомості про результати такого контролю не надала. Полтавська міська рада, Полтавська обласна військова адміністрація та комунальне підприємство «Полтава-водоканал» на звернення не відповіли. Таким чином, стан питання офіційного контролю за незаконним підключенням до каналізації стічних вод, які скидаються в Ворсклу, залишається відкритим. Крім реального контролю за незаконним підключенням до каналізації стічних вод для боротьби з екологічною катастрофою Ворскли, також необхідно повністю очистити річку від сміття, завалів, сухих і гнилих дерев, ліквідувати прибережні запруди і, можливо, подекуди поставити легкі дерев'яні конструкції для відпочиваючих. Проте полтавські чиновники не готові виділяти кошти з міського бюджету на те, щоб упорядкувати прибережні території, аргументуючи це недостатністю грошей в бюджеті, навіть у мирний час. Та чи так це насправді? Чи справді це безвихідна ситуація і бюджет не зможе компенсувати витрати на будівництво набережної в Полтаві? З цим питанням громадська організація «Набридла» звернулася до громадського діяча Юрія Бойка. В першу чергу ми розглядаємо цей парк, що тут треба зробити таке місце відпочинку і розбити, може, його на якісь окремі зони. На якійсь конкурсній основі запропонувати там окремим підприємцям. І ви у цій території займаєтесь. Тобто ти займаєшся тут своїм бізнесом, але ти зобов'язаний цю територію розчистити, зробити тут, наприклад, освітлення сюди, там загальна якась, оце, як я кажу, дорожка, вона буде так іти через всі ці території. І усіх у вас, у хлопців, тобто ти свій кусочок її облаштовуєш, але в одному форматі.
Розумієш? І тобто ми маємо цю територію, начебто без мільярдів чи мільйонів із бюджету. Підприємцям добре, людям добре і начебто всім добре. Ну це знову ж таки дуже велика така робота. У червні 2021 року голова Терешківської територіальної громади презентував концепцію створення набережної вздовж річки Ворскла в межах Терешківської громади від прирічкового парку Полтави до сіл Копили й Терешки. Планувалося, що за кошти громади буде виготовлена проектно-кошторисна документація, а реалізація проекту буде здійснюватися коштом приватних інвесторів. А в серпні 2021 року ЗМІ повідомили про те, що міська влада планує розробити ескізний проєкт набережної безпосередньо в прирічковому парку. Це могло б стати початком проєктів набережних Полтави. Але за більш ніж 2 роки ніякого прогресу в цьому питанні помічено не було. Тому в березні 2023 року громадська організація «Набридло» звернулася з запитом до комунальної організації «Інститут розвитку міста». Зокрема, серед іншого нас зацікавили наступні питання. Чи передбачає детальний план території прирічкового парку будівництво набережної? Та чи виготовлялась на набережну прирічкового парку окрема проєктна документація? Була одержана відповідь, в якій повідомлялося, що окрема містобудівна чи проєктна документація на територію прирічкового парку та будівництва набережної не виготовлялася. Рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради номер 13 від 27.01.2022 року був оголошений відкритий всеукраїнський архітектурний конкурс на визначення кращої проєктної пропозиції розвитку парку Прирічковий. Але через початок збройної агресії Російської Федерації проти України та в умовах воєнного стану процедуру проведення конкурсу було призупинено. І хоча вирішення питання побудови набережної в Полтаві поки призупинилося, це ж ніяк не означає, що кожен з нас не може зробити власний внесок для підвищення чистоти та благоустрою Ворскли. Якщо ви знаєте про існування місць незаконного скидання стічних вод в Ворсклу або скидання неочищених стічних вод, повідомляйте про всі такі випадки в коментарях. Пам'ятайте, що Ворскла та мікроріки – це наш ресурс для відпочинку.